Вакцинація від грипу – питання особливо актуальне цьогоріч, коли весь світ переживає пандемію, спричинену COVID-19. Так, в Україну протягом 2 місяців завезуть понад 650 тисяч вакцин від грипу. Це близько 500 тисяч доз вакцини «Ваксігрип Тетра», виробник «Санафі». Це вакцини виробника «Green Cross Corporation», «GC Flu», «Південна Корея». І це вакцини з Нідерландів, Abbott Biologicals. Всі ці вакцини будуть завезені протягом жовтня-листопада. Принаймні, це те, що нам обіцяли ці світові виробники. Вони почали вже постачання на ринок України. Вони вже почали з'являтися, в тому числі і в аптеках, в медичних закладах. Міністр зазначив, у минулому році загальна кількість людей, які були вакциновані від грипу, по країні склала 238 тисяч людей. За його словами, завезення таких вакцин в Україну – суто комерційний ринок. В той же час Міністерство охорони здоров'я весь час при підготовці до сезонного грипу домовлялося з нашими цими виробниками, щоб вони збільшили кількість вакцин, які вони завезуть на ринок України. Окрім того, в нас є відповідні кошти, які передбачені в бюджеті, і ми зараз закуповуємо вакцини за бюджетні кошти для того, щоб провести імунізацію, щеплення груп ризику, в тому числі медичних працівників наших, які працюють, в тому числі з хворими на ковід. В зоні так званого ризику є медичні працівники, вчителі, викладачі та вихователі, продавці, військовослужбовці, маленькі діти, особи віком 60+, а також ті, у кого є хронічні захворювання або діабет. Цим людям у першу чергу потрібно робити щеплення від грипу. Протипоказами до проведення щеплення взагалі є гостре захворювання з підвищенням температури вище 38 градусів. Якщо у дитини, наприклад, нежить і температура там до 37,5, до 38 градусів, то це не є протипоказом до проведення вакцинації, тому що підвищення температури ніяк не впливає на формування імунної відповіді. Також протипоказанням є анафілактична реакція на попереднє введення вакцини, а також важкі комбіновані вроджені імунодефіцити. Зараз у Полтавській області активно починають вакцинувати населення. У аптечних мережах нині є вакцини «Ваксігрип Тетра» та «GC Flu». У нас в поліклініці на сьогоднішній день вакциновано 7 осіб, а за даними обласного лабораторного центру, станом на 26 жовтня в області вакциновано 1395 осіб проти грипу. Але лікарі застерігають, після придбання вакцини в аптечній мережі вам необхідно швидко доставити її в поліклініку. При покупці вакцини в аптечній мережі вам повинні надати сертифікат якості на цю вакцину та чек, де буде вказано час продажу цієї вакцини. Протягом 2 годин ви повинні її доставити в поліклініку, де ви будете проводити щеплення з дотриманням умов холодового ланцюга. Це повинна бути сумка-холодильник. Лікарі зауважують, після щеплення ви можете заразитися грипом, але перебіг хвороби відбуватиметься в легкій формі, тому вакцинуватися потрібно. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».